Сесія земельна, чвари, житлово-комунальні. Депутати Миколаївської міської ради зібралися на 42-гу сесію. В порядку денному понад 6 сотень питань щодо землі та одне про підготовку до опалювального сезону. Та саме навколо нього і точилися основні суперечки. Докладніше в матеріалі Анастасії Прокоф'євої. В міськраді накопичилось понад 6 сотень земельних питань, тож сесію навіть було вирішено розділити на два пленарні засідання. Між тим, на початку першого, у четвер 18 жовтня, лідер фракції опозиційного блоку Ігор Дятлов нагадав присутнім, що його політсила вимагала скликати позачергову сесію зовсім з іншого приводу – діяльності департаменту ЖКГ та підготовки до опалювального сезону. Питання щодо останнього пункту в порядку денному є, проте опозиціонер запропонував змінити формулювання. Питання з такою формулювання. Про підготовку до опалювального осінньо-зимового періоду 2018-2019 років в місті Миколаєві та в рамках цього питання обов'язково заслухати звіт директора департаменту житлово-комунального господарства Кузнєцова ВВ. Депутати пропозицію Ігоря Дятлова підтримали, проте з'ясувалося, що відзвітувати перед міськрадою чиновник не може. На жаль, сьогодні, вже з минулого тижня, пан Кузнєцов знаходиться на лікарняному офіційно. І так, як має проблеми з здоров'ям. Відтак, на амбразуру кинули двох профільних заступників міського голови. Олександр Омельчук відзвітував про готовність до опалювального сезону в розрізі діяльності теплогенеруючих компаній. Повідомив про проблемні об'єкти та запевнив, що тримає руку на пульсі, аби до початку опалювального сезону всі пориви та аварійні ділянки були доведені до ладу. Юрій Степанець зі свого боку розповів про готовність допуску тепла житлового фонду, з якого 15 багатоквартирних будинків мають із цим негаразди. Виступ профільного заступника викликав депутатів неабиякий ажіотаж. Чиновника закидали претензіями до підпорядкованого йому департаменту житлово-комунального господарства. Його роботу визнали незадовільною. Ви вважаєте роботу департаменту ЖКХ ефективною чи ні? Ну, к сожалению, малоэффективная пытаться. Малоэффективная. Теперь следующий вопрос. Будет ли кто-нибудь, кого-нибудь планируете ли вы привлечь к дисциплинарной ответственности за срыв работ по отопительному сезону, по ремонту кровли и прочих вопросов? Разберемся по кровле, да, если здесь, я же сказал, если действительно там будет вина работников департамента ЖКХ, значит будут привлечены к ответственности. Поцікавилися долею доручення, що було дано на минулій сесії. Нагадаємо, тоді депутати наполягли, щоб на виконком винесли рішення щодо порядку прийому протоколів зібрання жителів багатоквартирних будинків, аби люди могли самостійно обрати керуючу компанію. При цьому окремо наголошувалося, що відповідальним за даний процес має бути призначений будь-хто, окрім скомпрометованого департаменту ЖКГ. І саме цю вимогу при винесенні проекту на розсуд виконавчого комітету було проігноровано. Я понимаю, что вы внесли предложение на исполком, нарушив наше предложение протокольное доручение и снова поручили департаменту ЖКХ и господину Кузнецову и Репину принимать протоколы у людей. Протоколы у людей, которые бедные уже несколько месяцев простаивают в коридорах, и, извините, их куда только не посылают. И вы снова опять провоцируете такую ситуацию в городе. Но это уже, Юрий Вильевич, но это уже преступление. Но неужели вам недостаточно рекомендаций комиссии, мнения депутатов, протокольных поручений сессий, решений сессий? То, что люди выходят на улицы, то, что люди приходят к вам в кабинеты. Вы чего хотите дождаться? Більшість запитань депутатського корпусу лишилися без відповіді. Відтак, підводячи підсумки кількагодинної дискусії, лідер опозиціонерів із заявою попросився до трибуни. Фракція партії «Опозиційний блок», скоріше всього, сьогодні вже буде ініціювати нову внеочередну сесію по вопросам работы уже непосредственно департамента ЖКХ, ее руководителя и руководителя департамента ЖКХ Кузнецова, где мы бы хотели услышать от него отчет, подчеркиваю, не информацию, о том, каким образом он распоряжается бюджетными средствами, сколько, в конце концов, депутаты городского совета средств ему выделили, сколько он потратил и почему в итоге
Мы уже на протяжении 3 часов занимаемся теми вопросами, которыми должен заниматься профильный департамент, который называется Департамент жилищно-коммунального хозяйства. Ігор Дятлов запропонував до голосування проект, в якому йдеться про визнання неналежної підготовки до опалювального сезону та неефективної роботи директора департаменту ЖКГ Віталія Кузнєцова. Більшістю голосів сесія даний проект рішення підтримала, попри застереження окремих колег, котрі наголошували на тому, що опалювальний сезон ще не розпочато. Відтак, визнавати підготовку до нього проваленою дещо завчасно. Опісля депутати перейшли до розгляду земельних питань. Їх проголосували пакетом понад 250. На цьому, вичерпавши порядок денний першого пленарного засідання, розійшлися до наступного дня п'ятниці, коли мають бути розглянуті ще близько 350 проєктів рішень. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».